У працівниці дошкільного навчального закладу номер 22 виявили туберкульоз. Про це журналістам стало відомо з соціальних мереж. Керівник цього закладу в інтерв'ю знімальній групі «Челайн ТВ» розповіла усі подробиці цього інциденту. За її словами, медики та працівники з санстанції вже провели усі необхідні протиінфекційні заходи. Батькам доведено з вуст лікарів, іфтизіатрів і санепідеміологів, все доведена вся інформація. Батьки дуже довго спілкувалися з лікарями, задавали багато запитань. На всі запитання були дані конкретні вичерпні відповіді фахівцями-спеціалістами. І розійшлись після батьківських зборів усі по-дружньому. І зараз будемо продовжувати проводити профілактичні заходи, які відповідні до вимог санітарії. Керівництво дитсадка, дізнавшись про таку звістку, одразу провело батьківські збори. Люди з розумінням поставилися до такого інциденту. Ситуацію на контроль взяли медпрацівники. Вихователька, яка захворіла туберкульозом, регулярно проходила всі медобстеження. Весь колектив дуже хвилюється за неї. Вона дуже гарна, порядна людина. І всі ми хвилюємося, передаємо їй вітання, і телефонуємо з нею на зв'язку, підтримуємо її, як можемо. Бажаємо їй гарного виздоровлення. А всім батькам нашим не хвилюватися. Ми прикладемо максимум зусиль разом з медичною службою для того, щоб діточки наші всі були живі і здорові. Батьки не дивуються такому випадку. Неподалік знаходиться тубдиспансер. Нерідко хворі покидають територію лікувального закладу. Їздять міським транспортом та ходять до супермаркетів. Заразитися туберкульозною паличкою може кожен. У нас закрите там відділення, все, ну виходять і ходять, тому що у нас там магазину нету. І у нас такий же контингент больних, що, самі розумієте, і зеки, і все, яким об'яснити дуже трудно. Тому вони ходять, і це не завжди ходили. Відкриті полиці з печивом – потенційна небезпека для будь-якого покупця супермаркету, каже медпрацівниця тубдиспансеру Юлія Хоменко. Якщо продавати, то продавайте, пускай продавець, або закривайте пленкою. Вони ходять, вони палички виділяють, і вони потім в воздухі літають, так само і діти ходять, і взрослі, і всі. Тобто теоретично це можливо? Ви як працівник тубдиспансера? Ну, звісно, можливо. Чому у нас на роботі є магазин, віддільне окошко, і больні ходять в маски, і покупають, і нічого не стоїть відкрите на прилавках. Люди обурюються такими методами торгівлі. Кажуть, купуючи печиво, щоразу наражають себе на небезпеку. Багато кого не устраюють, мене в тому числі. Ну, це ненормально, ну, прийде тубдиспансера, візьме, накидає себе. Тим часом у дитсадку номер 22 прийматимуть всі заходи безпеки, аби недуга не поширилася серед інших працівників та малечі. Дітлахам зроблять щеплення манту та обстеження легень.